Наскільки ефективною є боротьба з корупцією в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розглянути корупцію, боротьбу з нею і подумати, а які ж мають бути критерії ефективності? Критерії ефективності – це достатньо цікаве питання. В нас, в масовому світогляді, в масовому інформаційному просторі критерієм ефективності є гучне затримання, картинка, бажано, де якийсь хряк лежить там, і в нього пару мільйонів доларів на ліжку. І це критерії ефективності. І всі ходять, охають, ахають і так далі. А що ж буде? Інший критерій ефективності, коли з'являється гучна бомба там, про пограбування армії, про яйця по 17, які в кінці не закупляють, тому що піднімається, власне, такий шум. І ще багато всякого. Але, якщо ми говоримо про ефективність, то потрібно відзначати всю ситуацію з моменту виявлення злочину і до моменту кінцевого покарання, тобто винесення судового вироку. Про цю статистику нам чомусь не говорять. Телемарафон про цю блискавичну, героїчну, надзвичайну, феноменальну статистику просто мовчить. Мовчить сором'язливо, тому що вона носить такий достатньо цікавий характер. І так, власне, на платформі Open Data Bot 29 жовтня 2024 року з'явилася ось яка інформація. 6800 вироків корупціонерам було винесено за час Великої війни. З них тільки 1,5% випадків, коли порушники були позбавлені волі. 1,5%. У 2021-му було 6870 вироків. У 2022-му – 2612, у 2023-му – 2507 і в 2024-му – 1758 вироків. Ну, але 2024-й ще не закінчився і він своє дожене. Давайте розглянемо саме 2024 рік, адже це ж така актуальна, гаряча інформація. І так. Із 1758 вироків, 663 вироки, або майже 38%, це за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Несвоєчасне подання декларації, 623 вироки, або трохи більше 35%. Порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, 281 вирок, або 16%. У 98% випадків цьогоріч злочинцям присудили штраф. Це 1714 випадків. Лише 1,5% засуджених отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Це 27 вироків на всю Україну за весь 2024 рік. 27 вироків, 1,5%. Оце і є ефективність. Ефективність системи. Якщо ви думаєте, що раніше ефективність системи там, до 2019-го було набагато краще, то ви помиляєтесь. Хоча виконання законів, можливо, все-таки, принаймні формальне виконання законів, можливо, було все-таки трохи краще. Не настільки цинічним було їхнє порушення, тому що зараз, до прикладу, вже в цьому році я мав особисте спілкування з прокурорами, з суддями, які розуміють, що вони порушують. Розуміють, що вони порушують Конституцію, що вони порушують Кримінальний кодекс. Дивляться тобі в очі і просто тупо брешуть. І механізму притягнення їх до правової відповідальності, навіть якщо відповідальність очевидна, навіть якщо ти посилаєшся в окремих випадках на норми Конституції, як норми прямої дії, що самою ж Конституцією передбачено, яка є найвищим законом, все рівно це все байдуже. Тепер щодо корупції, повернемось до корупції. Ви знаєте, нам з корупції зробили такого міфічного звіра і надзвичайно страшного ворога. Ні, я кажучи це, жодним чином не применшую страшних наслідків, які несе корупція для України. Особливо мародерство на крові, закупівлі для Збройних сил України за завищеними цінами. Тобто крадуться мільярди під час війни. І кожен вкрадений там мільйон, умовно кажучи, це певна кількість життів українських воїнів. Ну це еквівалент певний можна перевести. Не математично формульний, але певний є. І тому це особливо цинічно і особливо небезпечно. Але корупція в Україні має свою особливість, на відміну від західних держав. І ця особливість полягає в тому, що система державного управління, якщо вона нормальна, вона бореться з корупцією як з негативним явищем.
Система державного управління в Україні або кланово-олігархічна система, або олігархат, який я, власне, і називаю внутрішнім ворогом, він не бореться з корупцією. Для нього корупція – це норма. Норма життєдіяльності. Це не те, з чим він буде боротися. Це те, що треба усвідомлювати. І, власне, виходячи із цього якраз, наступний висновок. Висновок вкрай насправді важливий. Він простий, як двері, але вкрай важливий. Корупція не є причиною того стану, в якому ми опинились. Корупція є наслідком. А причиною є вся діяльність кланово-олігархічної системи управління державою. Вся діяльність внутрішнього ворога. Корупція – лише один із інструментів, який внутрішній ворог використовує для того, щоб вбивати нас, щоб грабувати нас, щоб наживати мільярдні статки, виводити в офшори і так далі, і так далі. Але це не причина, це наслідок. Це не означає, що з нею не треба боротися. З нею треба боротися. Але, ви знаєте, навіть в таких найменш підозрілих людей, які максимально вірять новинам, які їм розповідають, вже мала б закрастися така якась підозра. От як це? З 2014 року у нас постійна боротьба з корупцією. Люстрацію зробили, нібито. Нові органи постворювали. НАБУ, САП, Антикорупційний суд, ДБР і так далі. І що? І де результат? А нема результату. Нема результату, тому що всередині цієї системи, що б ти не створював, воно буде працювати на підсилення цієї системи. І навіть те, що певні геополітичні, глобалістичні сили також впливають на якісь процеси, засовують туди своїх людей, яких вони тут вирощують з допомогою грантів і так далі, ну, воно показує, що воно так не працює. Згадайте ту саму діяльність НАБУ, того самого Ситника, і не тільки його. Чимало, насправді, є прикладів. Воно так не працює. А висновок дуже простий. Щоб змінити ситуацію в Україні, потрібно змінити всю систему управління державою. Олігархат, як явище, має бути ліквідований повністю. Без ніяких компромісів. Причому влада і власність в тій майбутній державі, в Україні майбутнього, про яку я кажу, повинна належати українцям. Власність на наше національне багатство, на землю і на надра повинна бути така, як записана в Конституції в 13-14 статтях, де земля, надра, шельф, повітря, вода, газ і так далі, все належить українському народу. Проблема в тому, що це тільки записано в 13-14 Конституції. Але жодним чином не виконано. Це дуже важливі передумови, тому що це економічний базис. Система управління, вона вже працює на певному базисі. Якщо в нас не буде базису, то в нас не буде нашої державності. Вивіска «Україна» може зберегтись, але державність буде не наша. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал «Мухачов Назар». Читайте маніфест руху «Українська сила», виходьте з нами на зв'язок, якщо поділяєте цінності, які там закладені, і бачення України майбутнього. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україна Центризм». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.